Фрідом набирає обертів. Це проєкт іномовлення для російськомовної аудиторії в усьому світі. Він був створений за підтримки президента України, Міністерства культури та інформаційної політики для протистояння пропаганді окупанта. І в Росії не залишилось вже жодних ЗМІ, які би розповідали про реалії війни і про свої злочини. Чому ж запит на правду зростає в російськомовному світі, дізнаємось від Ксенії Барвіненко. Мы де-факто начинаем воевать со странами НАТО. Превратить США в радиоактивный пепел. Разработки на Украине биологического оружия. На все це йдуть мільярди доларів. Кремль не шкодує грошей на пропаганду. Уявіть собі, російські телеканали працюють у 160 країнах із 195 наявних на планеті. Маніпуляції, брехня й перекручування інформації – це фірмовий стиль кремлівської пропаганди. Найбільше зараз його відчувають країни Балтії. У нас в Латвії так називаємо русскоязичне населення около 30%. І от ці русські телеканали когда-то набирали, ну тут, скажімо так, 25% аудиторії. К сожалению, они были довольно популярны. Русскоязычное население, конечно, они влияли. И даже можно услышать, что повторяют эти нарративы, которые как бы как с телевизора. А це вже Німеччина. Кремлівське зомбування відчувається навіть тут. У кабельних мережах присутні майже всі російські телеканали. Русскоговорящі іммігранти і доволі велике кількість людей, які вірять в цю російську інтерпретацію того, що там відбувається в спецоперацію, в нацизм, в Україні. Але чи може протистояти такому інформаційному шторму Україна? Яка наша відповідь Кремлю? Її там уже відчули. Українському уряду вдалося переконати європейських колег внести заборону російських телеканалів до шостого пакету санкцій. Були заборонені Russia Today, Sputnik, канали РТР, РТР Планета, ТВ-центр. В наступному пакеті санкцій ми разом з нашими колегами, міністрами, будемо пропонувати і інші канали, там Перший, НТВ. Ще один інформаційний удар по російській пропаганді – запуск проєкту «Фрідом», який виходить в ефір на телеканалі UATV. Він транслюється в 60 країнах світу в кабельних мережах. А ще YouTube, соцмережі – охоплення величезне. Надзвичайно важливо працювати і надавати альтернативну точку зору. У росіян же все просто, у них іншої точки зору немає. А це насправді російською, зрозумілою для них мовою інформація про те, що насправді відбувається в першу чергу в Україні і навколо України. Це унікальна маркетингова, якщо говорити такою мовою, позиція цього каналу, тому що ніхто більше надавати стільки інформації з України російською мовою не може. Наш перший ефірний час. Ми починаємо з останніх новин України і світу. 24 години 7 разів на тиждень. Мовлення нон-стоп. Точність, перевірені факти. Інформація з перших вуст із зони бойових дій. Та коментарі експертів зі світовими іменами. Є таке поняття і навіщання. В різних странах, візьмемо, наприклад, «Голос Америки», «BBC World Service», «Deutsche Welle». От, образно говоря, проект «Freedom» – це таке от українське навіщання на русском языке. Цель його – доносити правду о событиях в Україні і вокруг неї. «Фрідом» – державний проєкт. Він виходить за підтримки президента України, а також Міністерства культури та інформаційної політики. Провідні українські телеканали об'єднали зусилля, щоб протистояти російській пропаганді. Слава Богу, ви робите цю програму на русском язикі, щоб люди, які це бачать і в Росії, і в російськоговорящих регіонах, можуть слухати інформацію о реальній ситуації. Потенційна аудиторія «Фрідому» – 270 мільйонів глядачів. Саме стільки у світі знають, чи говорять російською. Це ефір для тих, хто думає російською. Для росіян, які живуть в Росії і вірять в якусь примарну спецоперацію про те, що вони б'ються з НАТО, б'ються з усім світом. Ей, люди, агов, ви б'єтеся з такими самими людьми, з українцями. За 4 місяці мовлення тільки в Ютубі та соцмережах
соцмережах кількість переглядів програм Freedom понад 1 мільярд 600 мільйонів. Якщо тебе труять російською, то проти отрута теж повинна бути російською. Ми бачимо, що дуже класно, що цільова аудиторія, ну тобто аудиторія, яка дивиться, це від 40 до 70% це Російська Федерація, і це круто. Це протидія російській пропаганді. Справа в тому, що такого проєкту просто не існувало. І він мав з'явитися. Ми розуміємо, що є запит на таку інформацію. Як ми можемо зрозуміти? Це просто по кількості переглядів. Називати речі своїми іменами. Перемоги – перемогами, поразки – поразками. Не маніпулюючи словами, не обманюючи свого глядача. Це все про фрідом. І головне – показувати те, про що ніколи не розкаже російський телевізор. Я впевнений в тому, що в такій війні неможливо отримати перемогу лише на полі бою. Зараз переможемо, дай Бог, нашого ворога на полі бою. Але оскільки отут нічого не зміниться, у тих матерів, жінок, підростаючого покоління, пройде час 3, 5, 10 років, і вони ж знову-таки сунуться на нас. Тому тут боротьба з ворогом має бути комплексною. Росія вже намагається заблокувати трансляцію проєкту «Фрідом». Кібератаки одна за одною. А це означає, що «Фрідом» уже досяг своєї мети. Він змушує російськомовну аудиторію сумніватися в тому, що розповідає кремлівський телевізор, і бачити реальну картинку подій, а не вигадану хворою уявою Кремля. Ксенія Барвіненко, Наталя Малишко, В'ячеслав Вендичанський, Владислав Смілянець, Україна та Україна 24. Єдині новини.